хотів би перш за все доповісти про наш майбутній опалювальний сезон. На минулому тижні у нас відбулася нарада в Мінрегіоні під головуванням міністра Чернишова Олексія Михайловича з приводу опалювального сезону 22-23. Звичайно, кризові ситуації у нас в країні з приводу і газу, з приводу взагалі підготовки до опалювального сезону, але намічений план дій. Ми були там всі керівники міст Черкаської області, голова обласної військової адміністрації, плідно, тісно поспілкувались. На сьогодні випрацьований механізм підписання договорів з НАК «Нафтогазом». Залишається ціна для населення, для бюджетних установ і для інших на рівні минулого року. Я думаю, що буде підписаний меморандум з цього приводу. Крім того, депутатами Верховної Ради на минулому тижні проголосований законопроект. Я думаю, що на цьому тижні президентом він буде підписаний, який передбачає різницю в тарифах для теплопостачальних підприємств, зокрема по інформації працівників Мінрегіону, це і опалювальний сезон 2021-2022 року, і майбутній опалювальний сезон 2022-2023. В державному бюджеті на ці всі цілі закладено 14 мільярдів гривень на всю країну, тому тільки буде підписаний цей законопроект, ми одразу будемо звертатися до обласної військової адміністрації, до комісії про затвердження різниці в тарифах. Якщо вона буде затверджена, я думаю, це нам дасть змогу цими коштами заплатити за заборгованість за газ, яка в нас сьогодні, повторюсь, існує заборгованість за газ, але і населення нам винно за послуги з централізованого теплопостачання. Щодо підписання договорів з НАК «Нафтогазом», незалежно від заборгованості, слова міністра говорять про те, що будуть підписані договори. Технічно наше підприємство готове вже на сьогодні на 70%, тому я думаю, без якихось великих катаклізмів ми розпочнемо опалювальний сезон вчасно. Повторюсь, у нас відсутні видимі розриви на котельнях. У нас ми проводимо технічне обслуговування наших всіх котелень. У нас заплановано реконструкція двох котелень міста на альтернативні види палива. Крім того, ми пропрацьовуємо інші механізми, можливо, переходу на альтернативні види палива. У нас заклади охорони здоров'я. Шевченківська лікарня, скажімо так, вона опалюється альтернативно «Сміла Енергопромтранс». Наша лікарня міська буде опалюватись також альтернативно, 12-та котельня. Тому тут питань не виникне. З приводу закладів освіти, хотів би, перш за все, у нас на минулому тижні закінчилося ЗНО. Хотів би подякувати працівникам педагогічним, працівникам закладів освіти, дітям. В незалежності від того, що у нас було дистанційне навчання, скажімо так, у нас 11 дітей завершили і здали ЗНО з результатом 200 балів. Це високий результат, я рахую, для нашого міста. Тому я дякую ще раз педагогічним працівникам, дякую батькам, дякую дітям, які показали такий досить високий результат. З приводу внутрішньопереміщених осіб, хотів би звернутися до вас. Ми сьогодні активно роздаємо талони на видачу гуманітарної допомоги, тому ви сьогодні можете звернутися в управління соціального захисту, отримати талони, всі категорії без виключення внутрішньопереміщених осіб. І завтра о 16-й годині біля будинку РАД, біля виконавчого комітету, знову ж таки буде роздана гуманітарна допомога о 16-й годині. На наступному тижні, завтрашнього дня, ви також в управління соцзахисту можете звертатися, ми також будемо видавати талони. На наступному тижні ми отримали 1320 продуктових наборів, але це для категорійних внутрішньопереміщених осіб, зокрема це пенсіонери старше 60 років, матері-одиначки, багатодітні сім'ї і інваліди першої і третьої групи. Ви також можете отримати талони. На наступному тижні ми будемо так видавати цю гуманітарну допомогу. Гуманітарний фронт у нас працює, хотів би знову ж таки подякувати всьому волонтерському руху. Ми спільно працюємо над багатьма проектами, над допомогою Збройним силам України, над допомогою внутрішньопереміщеним особам. Вчора у нас відбулася зустріч з представниками ООН, які пропонують нам варіант будівництва, реконструкції житла для внутрішньопереміщених осіб. Я думаю, в цьому напрямку ми також будемо рухатися. Крім того, ми не зупиняємося по релокованим підприємствам. Тісно, плідно спрацюємо з релокованими підприємствами, які з окупованих територій переїздять, і ми їх намагаємося розмістити в місті. Вже на сьогодні розміщено декілька підприємств, і надалі проводиться ця робота. Комунальні підприємства наші працюють без змін. Ми продовжуємо усунення аварійної ямковості на території міста. Сьогодні у нас державна казначейська служба працює
задовільно, можна сказати, позитивно. Тому я дякую всім, дякую уряду, дякую президенту, що все ж таки винаходять можливість профінансувати ті необхідні заходи згідно 590-ї постанови, які ми на сьогоднішній день маємо. Тому в цьому питанні у нас йде прогрес, скажімо так. По Віри Гордієнка я одразу відповім. Я зрозумів, про яку це ділянку дороги. Це ділянка дороги до автопарку, це між двома мостами і включаючи два мости. Обов'язково ми включимо в план аварійної ямковості цю ділянку дороги. Вона включена, коли ми пройдемо всі магістральні центральні вулиці, обов'язково зайдемо і туди. Я розумію, про яку ділянку дороги йде, тому ми обов'язково включимо. Вулиці Шміта по освітленню, те, що було запитання, свого часу робило реконструкцію нашого обленерго, скажімо так, були зрізані фонарі зовнішнього освітлення. Сьогодні поставлено вже завдання управління житлово-комунального господарства. Вони поїдять, обстежать дану вулицю, чи можна, можливо, там відновити зовнішнє освітлення. В разі можливості відновлення ми обов'язково відновимо там зовнішнє освітлення. На позаминулій сесії міської ради ми виділяли кошти на закупівлю комунальної техніки для комунальних підприємств. Першу техніку ми вже отримали. Думаю, до кінця тижня ми отримаємо і екскаватор для Сміла Теплокомуненерго, екскаватор для КП «Водгео». Працюємо над закупівлею насосної групи для КП «Водгео». Було запитання в прямому ефірі з приводу абонплати КП «Водгео» для приватного сектору. Так, дійсно, з липня місяця законодавство говорить, що не тільки багатоквартирні житлові будинки, а і приватний сектор повинні сплачувати абонплату, тому ці рахунки підтверджені, ці платіжки підтверджені, тому, будь ласка, сплачуйте абонплату. Я розумію, що сьогодні критична ситуація і негативна ситуація складається з затвердженням тарифу на водопостачання для міста всього. З 1 липня у нас збільшився тариф на водопостачання і водовідведення, але це вимушений, скажімо так, крок, тому що сьогодні у нас майже у всіх мікрорайонах міста в більшості є цілодобове водопостачання. Водопостачання в нас показав літній період 2022 року, що у нас водопостачання не призупинялось на жодну добу. Підприємство працює, технічно ми справляємося з цими задачами. Тому поки що такий вимушений крок, але ми будемо працювати над зниженням енерговитрат, над зниженням собівартості добування води, над зниженням собівартості по викачці каналізаційних стоків. Я думаю, що коли ми вийдемо на той рівень достатній, комунальне підприємство може себе забезпечувати, можливо, ми будемо переглядати тарифи і в сторону зменшення. Крім того, ми сьогодні, не тільки сьогодні, до кінця року плануємо встановити побудинкові лічильники в багатоквартирних житлових будинках, що дасть змогу побачити крадіжки води. Ми будемо постачати воду на будинок, а вже в будинку голови ОСББ і мешканці будинку вже будуть бачити, хто як споживає цю воду. Можливо, хтось краде, можливо, хтось не краде, але у нас втрати води в багатоквартирних житлових будинках досить високі, не тільки в приватному секторі, коли це поливи йдуть, а і в багатоквартирних житлових будинках. Завтра Україна вперше відзначає День молоді разом зі всім світом. І ваше привітання молодому поколінню українців. Дякую всім смілянам, в тому числі і молоді. Я всіх вітаю з наступаючим святом. Мені дуже приємно, що у нас активна молодь, що у нас розвивається молодіжний рух. Мені дуже приємно, молоді люди, вони часто бувають у мене в кабінеті, часто ми зустрічаємося, проводять різного роду заходи, зокрема заходи на підтримку Збройних сил України. Це вдвічі приємніше. І сьогодні буде проходити захід, і завтра, і післязавтра будуть заходи в нашому місті проходити до Дня молоді на підтримку Збройних сил. Тому я дякую всьому молодіжному руху, вітаю всіх з Днем молоді, не тільки молодь, всіх смілян. Бажаю, щоб ми жили мирно, дружно. Сьогодні ми бачимо, що не така велика кількість запитань, мені це вдвічі приємніше, тому що ми сьогодні працюємо, всі комунальні служби працюють, всі установи, всі заклади, всі містяни долучаються до підтримки Збройних сил України, всі містяни долучаються до волонтерського руху нашого. Тому всіх вітаю наступаючим святом, всім бажаю миру, перш за все добра, благополуччя, якнайскорішої перемоги. Дякую традиційно Збройним силам України. Все буде Україна, ми обов'язково переможемо. Слава Україні!